допомогла до української школи. Школа навчила мене багато. Я ніколи не повинна дізнаватися про українську мову, бо вона є найкрасивішою мовою, яку я постійно тримаю в своєму серці.
тоді Галі за те, що вони доглядали за нами тоді, коли у нас не було вчителя української мови. Я також хотіла би вибачитись перед вами за ті дні, коли ми були найупертішими. Пані Марії та панові Нестору за те, що так і могли нас заставити серйозно задуматись про знання та можливості, які нам дає українська школа. Проте я повинна визнати, що дні, коли ви виставляли Романа з класу, було похмурими. Роман, де твоє домашнє завдання? Я його кажу. Де твоє домашнє завдання? Я його кажу. Робіть твоє домашнє завдання, Роман. Я хочу подякувати моєму теперішньому вчителю, панові Бюрзетку, який продовжує навчати мене українській мові, а також надав мені цього року можливість поділитися своїм знанням та досвідом володіння української мови з іншими студентами.